вулиця Текстильна, 16. У цьому будинку трапилась пожежа. Усіх мешканців евакуювали. Наразі пожежу ліквідували. Сьогодні о 16 годині 48 хвилин до оперативно-координаційного центру поступило повідомлення про пожежу в багатоквартирному житловому будинку по вулиці Текстильна, 16 в місті Тернополі. По прибуттю до місця пожежі встановлено, що вогнем охоплена житлова кімната в квартирі, яка розташовувалася на третьому поверсі. В кімнаті знаходилося двоє людей, чоловік та дружина. Чоловік в зв'язку з неможливістю вийти з квартири вискочив з вікна третього поверха і отримав травми ні. З дружиною все нормально, вона евакуйована. І всього загалом з будинку евакуйовано більше 40 чоловік, із них 13 – це діти. Будинок знеструмлений, відімкнений від живлення електропостачання та газопостачання. Причини і збитки з'ясовуються, працює спеціальна комісія на місці. Ми самі вибігли, бо почули дим, у нас вже в кімнаті теж був. І ми вибігли, коли тільки все почалося. Забрали дітей, вивели сім'ю, позаливали все водою. Поки що чекаємо, тому що цей будинок не має опалення. Всі люди мають котли, все на електриці. Ну і проблеми, звичайно, зараз поки що невідомо, що і як, де ночувати і що будемо робити. Бо, по-перше, задимлення все, а по-друге, немає ні електрики, ні газу, нічого немає.